Побачити місце, де створюють вистави, зсередини генеральний директор Івано-Франківського театру Ростислав Держипільський цими вихідними влаштував ексклюзивну екскурсію. Гардероб на дах, міні-готель і сценічні майданчики, які є навіть у підвалах. Це машинний зал. Прикол в тому, що він не є малесенький, а все-таки стеля тут є достатньо висока. Це той механізм, який подає тепле повітря, от власне глядний зал і наші фоє. Під час вистав, зрозуміло, воно не включено, не гуде, або якщо потрібно, воно може гудіти. Тут на даний момент у нас відбувається одна вистава «Гамлет». Тут ви бачите там шматочки костюмів з нашого «Гамлета», імпровизований шекспірівський глобус. Залаштунки театру його відвідувачів водили не дарма. Це один з етапів дводенної стратегічної сесії, яка покликана створити у приміщенні центр креативних індустрій. Нині, каже Ростислав Держипільський, театр має багато вільного простору, однак задіяний він лише у вечірній час, коли відбуваються вистави. До того ж, є місця, які взагалі пустують. А можна зробити все так, щоб життя тут вирувало завжди. Це наша була, кажу, діюча курильна кімната. Ось таку велику спеціально тоді створювали, щоб все було. Трохи тут її щось зробили, але вирішили далі нічого не створювати, залишити її ось такою, щоб подумати, чи це просто тупо має бути курилка, чи це може бути щось поєднане, якийсь простір. Тут є потужна витяжка, яка була від самого початку запроєктована. Тому теж хотів, щоб це було щось не тупо курилка, а щось трішки інакше. Щоб обговорити всі деталі створення мультикультурного хабу, у драмтеатр з'їхалися представники різних сфер – театральні критики, юристи, митці, економісти, архітектори, урбаністи та кінорежисери. Олесь Санін – один з тих, хто знімає кіно. Каже, Івано-Франківська область має хорошу базу для індустріальної кінематографії. То сподівається, що на базі театру буде міжнародна школа такого виду мистецтва. Поруч там інша натура, але кіно неможливе без людей, які можуть з цим працювати, без фахівців, які можуть бути на місцях, які можуть зайняти організацію самої роботи, які будуть високого рівня міжнародного. І ми можемо сюди долучити фахівців, які можуть навчити місцевих, які можуть мати контактну логістичну історію, якщо говорити про якусь технологію, для роботи і так далі. Пошуку натури, акторів, які можуть зніматися там, других ролей, масовки, місць, зйомки і так далі. Має плани на театр і письменник Юрій Андрухович. Хотів би створити тут студію звукозапису. Чому нам не уявити собі, що у Франківську будуть народжуватися якісь дивовижні поєднання музично-літературні, музично-поетичні? І тут можна буде це відразу реалізовувати, тобто видавати у світ, там уже в якій формі побачимо, чи в цифровій виключно, чи може навіть налагодимо вініли, вінілові платівки і так далі. Такий центр не лише буде майданчиком для культурних заходів. Це все, каже Олексій Ігнатковський, повинно ще й приносити дивіденди. Вирішили рухатися вперед, тобто зрозуміло, що коли ти стоїш на місці, то ти навіть не коли ти стоїш, то ти фактично рухаєшся назад. Тобто весь час йде вперед, і коли ти не встигаєш за часом, то вона тебе відкидає. Такі відцентрові рухи викидають тебе на периферію. І власне для нас важливо не чекати від держави доброї волі певних персоналів, що культуру будуть розвивати і вкладати в неї. Ми вирішили робити це власними силами. І, власне, потуги в нас достатньо, сили в нас достатньо. І так звана монетизація мистецтва повинна відбуватися в нашій країні так само, як весь світ рухається. Коли створять центр креативних індустрій у Івано-Франківському театрі, наразі невідомо. Адже це лише тестування усіх можливих рішень. Тепер фахівці опрацьовуватимуть ідеї. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.